Донбасом. Я народився там, я виріс, я жив і душею там. Буквально і сьогодні, і вчора мені дзвонили донечани і говорили, що ти передай, обов'язково виступи і запевни, ми душею з вами, ми всі хочемо перемоги. Щоб на Донбас нарешті прийшла українська влада. Справа в тому, що Донбас завжди був і лишався анклавом комуністично-бандитської влади. І та комуністично-бандитська влада тепер прийшла на Київ і поширилася по всій Україні. Тому геть бандитсько-комуністичну владу! Донечани просять заборонити комуністичну регіональну ідеологію поділу на частини України. Комуністичну партію і партію регіонів, яка послуговується бандитськими загонами, яка перетворила міліцію на бандитів в формі. Донечани просять, щоб Майдан підняв прапор волі і приніс його на Донбас, щоб нарешті на Донбасі була приведена від радянської системи в українську. Шановне товариство, ми повинні домагатися від штабу, від нашого штабу, щоб одним з пунктів було заборона комуністичної ідеології і ідеології і партій, які їх несуть. Це партія комуністична і партія регіонів. Ми повинні домогтися, і це просить Донбас, щоб була люстрація, щоб було висвітлено, хто є хто, хто належить до КДБ і хто заволодів заводами. Тому що зараз фактично заводами заволоділи представники комуністичної партії і КГБ СССР. І ми зараз маємо олігархів найбільших в світі. Уявіть, для того, щоб в Америці утворились мільйонери і мільярдери, цілі родинами, цілі родини століттями працювали на цей добробут. А в Україні за останні 20 років вже утворилось мільярдерів, що ми входимо в першу десятку світу по кількості мільярдерів. А мільйонерів ще більше. І це все комуністо-кегебісти. Тому люстрація повинна бути одним з пунктів наших вимог. Відставка бандитсько-комуністичної влади і люстрація. За перемогу! Україна понад усе! Слава!